Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. На Луганщині наступного року запланований масштабний ремонт доріг. Безвіз між Україною та ОАЕ набуде чинності перед Новим роком. У небі над Німеччиною літак намалював гігантську ялинку. У Сєвєродонецькому міському центрі зайнятості відбулось засідання круглого столу за темою «Співпраця соціальних партнерів щодо вирішення питань працевлаштування осіб з інвалідністю». Про це повідомляє прес-центр ЛОДА. Під час зустрічі зазначили, що протягом 2017 року в центрах зайнятості області отримали послуги 667 громадян з інвалідністю. При цьому 291 особа вже працевлаштована. Професійне навчання пройшли 76 безробітних громадян, з них 54 працевлаштовані. Крім того, за круглим столом окреслено ряд напрямів, за якими необхідно розвивати співпрацю між соціальними партнерами щодо посилення соціального захисту осіб з інвалідністю та їх безперешкодної інтеграції у суспільне життя. Наступного року на Луганщині заплановано завершити роботи на дорозі Н-26 Чугуїв-Мілове, що пролягає через Сватове, Старобільськ та Біловодськ. Про це повідомив начальник служби автомобільних доріг у Луганській області Артем Арапов. Також у планах продовжити ремонт на автошляху Н-21 Старобільськ-Новоайдар-Щастя, що з'єднує два великосільськогосподарських райони і фактично повністю зруйнований. Крім цього, збираються зробити проекти в'їздів в область по Т-13-02 Лисичанськ-Бахмут, оскільки це єдиний в'їзд на територію Луганської області, який знаходиться у найгіршому стані. Насамкінець намічено з'єднати якісними дорогами найбільші промислові центри – Сєвєродонецьк, Рубіжно-Лисичанськ із Донецькою областю. Безвізовий режим між Україною та Об'єднаними Арабськими Еміратами набуде чинності 31 грудня 2017 року. Про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін на своїй сторінці у Твіттер. Згідно з його повідомленням, термін перебування в ОАЕ без візи становитиме 30 днів. Скористатися привілеями нових візових умов з Еміратами буде можливо лише за наявності біометричного закордонного паспорту. Нагадаю, також напередодні Клімкін заявив, що Україна веде переговори про введення безвізового режиму з понад 20 країнами. За його словами, за 2 роки українці зможуть відвідувати близько 100 країн без віз. Європейська авіакомпанія Аеробус привітала мешканців Німеччини з прийдешнім Новим роком, повідомляє інтернет-видання Mind.ua. Так літак А380 намалював у небі новорічну ялинку, прикрашену іграшками. Іншими словами, пілоти провели літак по небу таким чином, що траєкторія його польоту нагадує ялинку. Подарунок можна побачити на карті сервісу Flight Radar 24, якщо подивитися маршрутний лист борту 232Е. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.